У коридорах Черкаського драмтеатру метушня. Актори одягаються у сценічні костюми, завершують гримуватися та робити зачіски. Знімальну групу «Віка новин», яка впродовж місяця висвітлювала все, що відбувалося за кулісами, театрали зустрічають як давніх друзів. Оу, дорогенька, як ваші справи? Оу, дякую, добре. Нервного мандражу у акторів майже немає. Мовляв, хвилюватися тоді, коли з тобою працювала така зіркова команда професіоналів, просто гріх. Я? Так, переживаю. Хоча ні, мені подобається працювати з цими людьми, бо вони найкращі. Я знаю багатьох людей, які б сказали, все, я більше не можу. А вони залишаються і працюють. Вчора у нас був прогон, і коли от этот фах видали, це непередаваємо чувство. Що на репетиціях актори викладалися на 100%, то на прем'єрному показі інтернаціональна трупа виклалася на усі 120. Актори говорили та співали німецькою, а тому, як зізналися глядачі, не всі моменти були зрозумілими. Однак завдяки майстерній грі театралів глядачі змогли перейнятися долями головних героїв опери – Барінкая та Софі. Їхня історія кохання, сповнена взаємною пристрастю та підступністю долі, не залишила байдужими черкаських естетів. Мені дуже сподобались солісти, дуже сподобалась постановка опери. Шикарні костюми, шикарне взуття. Міський голова натомість задоволений не тільки побаченим на сцені цього вечора, а й тим, що мав змогу безпосередньо долучитися до процесу творення вистави. Дуже цікаво бачити сам процес, як народжується та чи інша ідея, як вона відшліфовується, вдосконалюється, як їй додаються фарби. Я надзвичайно задоволений, побачивши просто цю кухню із середини. Про те, що прем'єра насправді вдалася, свідчать плани стосовно майбутньої співпраці з Черкаським драмтеатром продюсера мистецького проєкту Сергія Проскурні. Плани є, але про них краще зараз не говорити. Давайте проживемо ці гастролі, відпрацюємо, зробимо україномовну версію. На відміну від продюсера, режисер вистави Марк Крон за україномовну версію «Барона», котру черкасці побачать 27 березня наступного року, ані скілечки не хвилюється. Адже він знає, що потрібно актору для майстерної гри. Love for each other. Любити один одного. Love for your costume. Любов до костюму. Love for the story. Любов до історії. And you have to be very nice to people. І вам треба бути дуже приємними з людьми. And give them a lot of space. Усього цього акторів Марк навчив. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, «Віка новини».